Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар, сайгылы АТР телеканалының телесерджилері Булгун информацион программасына сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова чалшам ве невбетеги 4 саат. Бұл студияда яйынымызға тешриф бұйрачақ мусафирлернен біз күн девамында юз берген сонки ве ен актуаль хаберлерні музакере етмеге девам етеміз. Мен хатырлатам ки біз жанлы яйында чалшамыз, экранларыңызға режиссерларымыз әрдайым телефон номераларын тақдим етелер. АТР телеканалына жанлы шекілде телефон аша білесіңіз 067-63-46-130. Бұны Нычун Вайберны хуланыңыз, еді скайп адресімізнен бізлерге қошуыңыз atr.tv. Бұл бізім адресіміз, сайғылар қадашлар, АТР телеканалыны айны заманда бізім YouTube сайфемізге абыне оларақ да бақа білесіңіз. Зира шымды уйдудан сесіміз кесілгені себебінден АТР телеканалы ижғал етілген қырым үшін садеже интернет-платформаларында чалышмақта. Бұның үшін бізім YouTube сайфемізге кіріп абоне олыңыз, яда бізім сайтымызда да бізлеріні сейрете білесіңіз. Біз жанлы яйында күн 6 саат бүгін информацион программаларыны алып барып студиямызға бағланған ве тешев бұйырған мусафирлерінен Қырым или алякалы сонки хаберлеріні, дүнияны мерақландырған адиселеріні вел халқара аренада юз берген адиселеріні лаф етеміз. Добрый вечер, витаю. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 4 часа в этой студии с гостями мы обсудим самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводит номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, а также можете присоединяться по скайпу. +3 80 67 63 46 130 – это номер нашего Вайбера, а по скайпу можете звонить по адресу atr.tv. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал, там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку также на экраны периодически выводят режиссеры. Можете пройти по этой ссылке, которую видите сейчас, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это будет помогать нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Я же рада представить гостя нашей студии, политичный аналитик Олег Лесный. Витаю вас, пан Олеже. Ассаляму алейкум. Я предлагаю начать наш эфир с самых актуальных новостей из Казахстана. Вашингтон запросил разъяснение у Казахстана, почему он обратился в Организацию договора о коллективной безопасности, ОДКБ, за помощью в связи с протестами и беспорядками в стране. Об этом решении рассказал гость США Энтони Блинкен. По его словам, власть в Казахстане должна уметь мирно справляться с вызовами, с которыми она сталкивается, и обеспечивать защиту прав тех, кто мирно протестует, и защищать институты государства и правопорядка. Но делать это уважающим право способом. Вот его цитата. У нас є питання, чому вони звернулися до цієї організації, де домінує Росія. Ми просимо роз'яснень з цього приводу. Але що зараз необхідно, так це те, щоб усе це було вирішено мирним шляхом, з повагою до прав тих, хто намагається зробити так, щоб їхні голоси були почуті. Я напомню, протесты в Казахстане начались 2 января в связи с повышением цен на сжиженный газ. 5 января правительство Казахстана было отправлено в отставку. В Алматы люди захватили акимат, то есть администрацию. Впоследствии стало известно о захвате аэропорта Алматы, и власти города начали так называемую антитеррористическую операцию. Президент Казахстана Такаев заявил о том, что на территории Казахстана действует более 20 тысяч террористов, в кавычках. Власти города ввели чрезвычайное положение сначала в Алматы, а потом на всей территории Казахстана. Сегодня состоялась сессия Совета коллективной безопасности ОДКБ, на которой президент Касым-Жомарт Такаев заявил о полном восстановлении порядка в его стране. По словам Такаева, в Казахстане выполняют миротворческие задачи 2300 военнослужащих ОДКБ и 250 единиц боевой техники. Он также заявил, что мировому сообществу будут представлены дополнительные доказательства подготовки и проведения террористической агрессии против Казахстана. Вот его прямая речь. Выражаю благодарность Александру Григорьевичу Лукашенко, Садыру Нурважаевичу Жапарову
Имамали Шаибовичу Рахмону за политическое и даже боевое братство. Сегодня у нас общенациональный траур по погибшим в дни трагедии в Казахстане. Я искренне благодарю вас за соболезнования по этому случаю. Президент России Владимир Путин заявил, что миротворческий контингент будет находиться в Казахстане ограниченный период и после выполнения функции будет выведен из республики. Правда, когда, Путин не сказал. Он сделал акцент на том, что подразделение ОДКБ находится в Казахстане на основании официального запроса руководства республики в полном соответствии с 4 статьей основополагающего договора по коллективной безопасности 1992. По словам Путина, в телефонных разговорах казахстанский лидер говорил, что люди звонили ему и просили защитить от нападения бандитов и террористов. И опыт последних событий в Казахстане подтверждает, определенные силы не чураются использовать киберпространство и соцсети в рекрутировании экстремистов и террористов. Создание спящих ячеек боевиков. В этой связи полагали бы целесообразным поручить Комитету секретарей Совета безопасности ОДКБ в рамках рабочих групп по вопросам информационной безопасности и по борьбе с терроризмом и экстремизмом представить предложение по совместному противодействию попыткам деструктивного внешнего вмешательства в зоне ответственности ОДКБ. Также Путин сказал, что массовые протесты в стране, а точнее назвал он их майданными технологиями. Вот его цитата. При этом активно применялись присущие Майданам технологии силовой информационной поддержки. Использовались хорошо организованные и четко управляемые группы боевиков, в том числе прошедших подготовку в лагерях террористов за рубежом. Пане Олеже, на ваш взгляд, вот что произошло все же в Казахстане? Что это было? Ой, знаєте, мене тут навіть, знаєте, дух забило від того, що я від Путіна почув, просто що і від всіх я чую, знаєте, один момент, який мене дуже дивує. Якийсь міфічний захід. Тобто вони ще не визначили, хто буде тим злом, яке розпочало ці протести. А зло, воно конкретне. Це людям вже набридло жити в такій ситуації. Це ж не тільки бензин, да? От все зводиться до одного елементу. От люди жили, в них все було гарно, все було просто ідеально. Тут подорожчав бензин, і в них терпець урвався. Так не буває. Там, це просто один із таких моментів, які там збурив трошки більше людей, чим раніше. І вони вийшли на вулиці. Що відбувалося далі, тут дуже важко сказати, тому що кожен день, коли отримуєш більше інформації, отримуєш якісь, робиш якісь висновки. Мої попередні висновки, що цей протест, а він протест, це не революція. Хоч дуже всім хотілося там сказати, що це революція. Це не революція, це скоріше бунт. Населення, яке невдоволене. І мені видається, що це було стихійно. А потім вже підв'язалися... Тобто, ізначально протест був неожидаємим для правительства? Так, для кого, я думаю, навіть для Росії не було очікуваний. Але зважаючи на те, що Росія постійно говорила про нас, про Україну, говорить, що це там не держава, вони якось нам хочуть допомагати. Неодноразово там свого часу, навіть в період Майдану, там Янукович до них звертався за якоюсь військовою допомогою, вони її не встигли надати і так далі, і так далі. Але про Казахстан дуже часто російські політики говорили, що це їх територія, що, в зоні контролю буде знаходитись, особливо ті райони, де живуть росіяни, російськомовні. І це постійно лунало, тому я допускаю, що Росія готувалася до такого сценарію. Моя думка, що Путін, він не завжди, він не отой злий геній, якого хочуть намалювати, що він створює ситуацію, розвиває її, потім доводить її до абсурду або до дуже великої крові, а потім приходить і вирішує. Ні. Тобто Путін дійствував в даному випадку реактивно? Я думаю, так. У них були заготовки. Які це заготовки? Вони, наприклад, вони провели там нещодавно спільні навчання ДКБ проводили, і вони там вчилися, як придушувати там якісь масові заворушення. Провели це. І думаю, що все-таки вони розглядають і Україну, і
ну, всі майже пострадянські країни, вони розглядають як свою кормову базу. І які сценарії у них все-таки є. Якщо там щось відбувається, якісь заворушення або щось, ми включаємося і робимо так і так. Ну, скоріше, так могло бути. Тому що на нинішній момент, мені здається, що на початках був хаос в експертному середовищі не тільки України. Тому що ми повинні справедливості заради. У нас не так багато фахівців, які достеменно знали, що відбувається. И очень стремительно развивались события. Так, Буквально за 3-4 дня российские войска уже оказались на территории Казахстана. Да, Никто не ожидал, что именно так быстро это произойдет. По проханню президента цієї держави, який, як на мене, от я буквально до ефіру зі своїм колегою обговорював цей момент, що невже, ну, із тієї динаміки, яка відбувалася, не могли своїми силами вирішити це питання? Могли, вони фактично вирішили. Если я не ошибаюсь, в Казахстане 70 тысяч военных, да? Сейчас сил ОДКБ, как сообщают в ОДКБ, 2030. Ну, Тут возникает вопрос, зачем? Вони приїхали і все вирішили, да? Да. Ну, от, це якісь незрозумілі для мене взагалі поведінки лідера держави. Так? Ну, зрозуміло, що тут ще й відбувся, ну, по-іншому скажу, хто в результаті отримав якісь там, як в нас модно казати, плюшки, або, знову ж таки, результати для себе. Це Росія і це нинішній президент, який позбувся там тіні Назарбаєва. І став, але при цьому оці його кроки з ОДКБ, він за це заплатив частиною суверенітету держави. Тому що я дуже сумніваюсь, я не вірю словам Путіна ні в якому вигляді, ні сказані, ні написані, ні і написані, і сказані. Якщо російські війська заходять, вони дуже тяжко виходять. Подивимося, ну, там, Придністров'я, там вони знаходяться вже дуже багато часу. В Грузії теж вони там заходять як миротворці, заходили як миротворці, знов же чомусь десантники, знов же майже ті самі люди. Помните в 79 году, как заходили в Афганистан? Тоже это ограниченный контингент, это братская для нас страна, мы заходим обеспечивать... По вашему проханию. Да, по вашему желанию, мы заходим обеспечивать, значит, мир и порядок и так далее, а в итоге остались на 10 лет. Коли закінчимо встановлювати порядок, тоді підемо. І так вони і не встановили порядок, а пішли, тому що історія так склалась. Тому ситуація дуже непроста, але ви знаєте, вона для мене має один позитивний нюанс. Це все, що зараз відбувається, воно плинне, і ми, можливо, там побачимо, як ця ситуація далі розвивається. Скоріше за все, протестів найближчим часом не буде. Можливо, будуть якісь поодинокі атаки на миротворців, тому що, як би не крутили, але національна гідність казахів, вона задіта. Оцим появою іноземних військ, які б вони не були. Це вони прийшли в чужий дім, і не всі їх кликали. Тобто, ну уявляю собі, як дзвонять президенту і кажуть «спасі, помоги», да? Це в дусі Радянського Союзу пізнього періоду, що от, як до царя звертаються, да? Приходять, чолом б'ють. Я в це не вірю. Але той позитивний момент, який я тут побачив, що Путін побачив своє майбутнє. Він теж вже не молодий. І дуже часто лунали всякі варіанти, як він буде здійснювати, так зараз модно казати, транзит влади. Тобто він відійде і стане якимсь старійшиною, і буде там як пряма паралель з Назарбаєвим. Він відійшов, але не відійшов. Призначив президента, в принципі, який йому не був небезпечним. Він призначив із цих можливих той, хто або найвірніше, або той, хто не зможе вдарити в спину, тому що там немає таких якостей. Ну, и то вокруг этого сейчас обрастает огромное количество конспирологических теорий, и начиная от того, что Токаев это все организовал для того, чтобы выйти из-под влияния Назарбаева и, в принципе, очистить все свое окружение от протеже Назарбаева. Бачите, так це ж взагалі ідеально. А ми знаємо, що Путін взагалі, він же ж конспіролог номер 1 в цьому світі. Уявіть, що він собі намалював. Він ніколи більше нікому не буде віддавати свою владу. Все, він вмре президентом. Він зрозумів, що будь-який відход від центральної влади, от цих важелів, які в нього в руках знаходяться, і що це бачить суспільство, що один є, і ще один є, да?
І складається так ситуація, що старейшина просто не знає, що з ним сталося. Насправді зараз ця історія теж дуже конспірологічна. Ми не знаємо, живий він, чи не живий, в країні, чи в якій країні. И так далее, и так далее. Кстати, да, интересно, где Назарбаев? Последний раз Назарбаева на публике видели 27 сентября в Санкт-Петербурге. Я попрошу наших режиссеров вывести на экраны это видео, если оно у нас есть и готово. Да, вот это последнее видео, и последнее такое, там, где видели Назарбаева в последний раз, 27 декабря, Санкт-Петербург. Это неофициальное заседание стран СНГ. Вот рядом с ним Александр Лукашенко идет там, а Путин его поддерживал. И после этого Назарбаева никто не видел, да и заявлений никаких не было. Было выступление спикера Назарбаева, а заявление... Где Назарбаев? Ну, це питання теж дуже цікаве, тому що, по-перше, ми бачимо, що в нього здоров'я не все гаразд. З іншого боку, бачите, він ще в Пітер він поїхав, хоча його статус, ну, в принципі, ну, там повинні бути президенти, так? Але він і в цей момент показував, що він керує державою, що він не, ну, перша людина в державі. Тому зараз ми побачимо, що, ну, я не можу сказати, де він зараз, і дуже багато людей, які там цією країною займаються, в кожен день в телеграм-каналі приходять від того, що він не мав вже його фізично, до того, що він дуже хворий, але в лікарні, в якійсь країні і так далі, і так далі, і так далі. І єдиний момент, який там курсував, що невигідно нинішній владі, ну, фізично знищувати. Чому? Це невигідно всім диктаторам, які сиділи, тут майже всі диктатори сиділи за столом і спілкувалися віртуальним столом. Тому що це показує шлях до того, як ще можна і знищити. Да? Не просто політично знищити, відсунути десь там на задворки історії, а і фізично. Це ніхто не хоче, ні Лукашенко, ні Путін, тому що раніше у Путіна була своя фобія, він, я думаю, просипався в страшному сні, коли згадував, що було з Каддафі, який був дуже популярний в своїй країні, умовно, ну, по соціології був дуже популярний, а потім закінчив дуже трагічно цю всю історію. І подейкують, що Путін дуже побоюється саме таких моментів. А тут взагалі калька з тому, що він хотів. Він теж готовий був на транзит влади. І вже зараз говорять про те, що в нього здоров'я не все гарно. Що він може відійти, щоб подивитися збоку, але керувати. А тепер я впевнений, що нікуди він не відійде. Да, и плюс получается, что для Путина важно, вот, чтобы вот победы протеста ни в какой стране, некогда бывшей в составе СССР, не было вообще, так как это в первую очередь подрывает его позицию в России. А ви знаєте, от я пам'ятаю, завжди проводжу цю паралель, і в психології є такий момент. Якщо ти чогось боїшся, дуже сильно боїшся, і ти віддаєш туди дуже багато емоцій, значить воно відбудеться. Янукович теж дуже боявся Майдану, насправді. Ну, ми побачили, чим завершилось. І от Путін, бачите, він зараз там, де, скажімо, умовно, по їхній логіці Майдан програє. Тобто, і він там, де лється кров. Вже диктатори навчилися на нашому досвіді, що, ну, у них, якщо там у Януковича від діалогу до застосування зброї був дуже великий люфт, то у цих диктаторів, по-іншому їх не назвеш, у них дуже коротко, в декілька днів. І вони зразу жорстко це роблять. Кстати, вот интересно, а почему Путина не получилось прокрутить такую же операцию, как в Беларуси и в Казахстане, в Украине с Януковичем в 2014 году? По-перше, у них не було таких досвідів. Вони бачили досвід помаранчевої революції, вона була безкровна, вона була, ну, така, не в класичному вигляді революція, бархатна, скажімо так. Вона пройшла мирно і подивилися, що так, це погано з російської точки зору, але, ну, можна якось впливати м'якою силою, там, грошима, корупція і так далі. І питання в тому, що у нас суспільство було націлене на зовсім інше. Ми виходимо на вулицю не за соціальні проблеми, тому що в Казахстані це соціальна основа. Потім, може, туди підтягнулися сили, які там мали якісь політичні лозунги. Ну, це як завжди, але ми бачимо, що там це відбувалося хаотично.
не було лідерів, які брали на себе відповідальність. Погані вони нас чи гарні в тій ситуації були, хоробрі, не хоробрі, але вони були, вони вели за собою. І у нас самоорганізація дуже високого рівня відбувалася. Особливо 13-14 рік, це фактично люди об'єднувались по принципу, знаєте, можливо, там Запорізької Січі, коли всі допомагають всім і знають, де знаходитись і що робити. Тому Росія не була готова до такого протесту. Вони звикли, що елементарно, що спрацювало і в Білорусі, і, на жаль, в Казахстані, що коли б'ють, протестувальники біжать. А не зовсім в класичному вигляді. В Білорусі це так же було. Уявіть, це ж вже мем фактично, що коли протестувальники залазили на лавочку, вони знімали обув. Так революції не робляться. Тут була відповідь на агресію держави, але вона теж носила хаотичний варіант. У нас виходить, чим більше б'ють, тим консолідуєшся, немає на увазі в Україні, як це відбувалося, і захищається, і підтягується більше і більше. Тут не було такого, розумієте, і в Білорусі фактично. У них були шанси. У них були шанси, 1-2, перетворити це все в революцію. Вони ходили, на відміну від Казахстана, ходили і з лозунгом, що ми не буде так, як у вас в Україні. Не буде. Ми зробимо якось по-іншому. Ми покажемо вам, ті, хто більш-менш активні були, ми покажемо інший шлях. Можна і так, тобто з голими руками отримати владу. Не можна отримати у диктатора з голими руками владу. В Казахстані, там я чув, із тих відео, що були, що український досвід все-таки перейняли на себе, почали самоорганізовуватись і так далі, але це вже було запізно. При этом многие ведь аналитики говорили о том, что казахский протест очень сильно себя на каком-то этапе уже дискредитировал, а именно вот этой точкой невозврата это уже было применение оружия со стороны протестующих против силовиков. И все же здесь возникает вопрос. Это реальные люди, протестующие, которые принимали и участвовали в протестах с оружием. Это спецслужбы Казахстана, спецслужбы ФСБ России или просто полезные идиоты в этот момент оказались там и начали стрелять. То есть что это было? Там, де революція, там завжди частина людей, саме те, що ви сказали, що вони просто підтягуються, тому що вони бачать ситуацію. Да? Але з іншого боку, коли я казав, що диктатори вчаться, на майданах, на кожному майдані вони це не майдани. Тобто на нашому майдані вони навчилися наступному, що треба моментально дискредитувати лідерів, якщо вони є, або знищувати їх, як в Білорусі, або витіснити за межі країни, і моментально дискредитувати мирний протест, перевівши його, або спровокувавши, або тут же теж лунали вже горизвісні тітушки, які, розумієте, якщо наелектризований натовп піде, і там з'являться грамотно підготовлені люди, вони там медіатори чи якось вони називаються, вони можуть цей натовп спрямувати в будь-який напрямок, якщо він не ідеологічний. Якщо є основна ідея, люди розуміють, чого вони йдуть вперед. А якщо тут у кожного... Пам'ятаєте, які були вимоги? В одному місці такі, в іншому такі. Хтось пенсійний вік хоче. За пенсійний вік ніхто вмирати не буде. Отміна вакцинації. Вакцинація теж ніхто вмирати не буде. Вмирають за ідею і готові йти до кінця за ідею. Ідеї там, у когось вона була, я допускаю. Я не можу сказати, що там люди безідейні. Але їх не було того костяка, який би вів і не зміг нав'язати порядок денний. Не було лідера протесту? Не тільки. Ідеології не було, насправді. Кожен йшов за своє. Якщо у нас основна проблема була, що нас позбавили вибору європейського, так, це цивілізаційний момент. Тобто або в Росії в таракань, або в Європу. Яка б вона не була, нам там краще, тому що ми європейська держава. А тут кожен по своє йшов. І тому, якщо і у нас на Майдані, а це ж факт, застосовувались тітушки, які і били людей, провокували і так далі, то тут уже теж могли на цьому досвіді підготувати такі групи і їх вислати, щоб вони почали просто, знаєте, це сірник, його треба тільки кинути.
або роздати зброю. Тому що, розумієте, там теж один момент, коли зараз вже звинувачують, що начебто навіть силовики роздавали із машин зброю людям. Тобто, Ну, і силовики теж переходили на сторону протестуючих. І да, і це ж, знаєте, що мене теж здивувало, що у нас на Майдані, я вже не пам'ятаю, ну це не на один день, і не в два, і не в три, коли силовики складали щити і переходили на сторону. Вони десь вже в кінці Майдану, там, ну не в кінці, там вже коли він переріс дійсно в таку революцію. А тут силовики складали просто моментально, там от відео, коли складають щити і все. Я думав, що оце вже якийсь нюанс, який відрізняє від нашого Майдану, і це вже якийсь там посил до того, що це все народний. Пане Олеже, как вы думаете, когда именно было принято решение о введении сил ОДКБ, а именно Путина на территории Казахстана? Это уже было постфактум, вот реактивно, или же до этого планировалось подобное? Можливо, як варіант, колись розглядалося. Тобто вони ж розуміють, що Майдани будуть. Це з боку видаються тоталітарні держави, такі, які там, от там порядок, у них немає ніякого бардака, тому що у них там вертикалі, все. Вони всі усвідомлюють, і вони всі бояться цього явища. Але я, чесно кажучи, можу тільки сказати про те, що як змінилася поведінка президента все-таки. От Президента Росії? Ні, цього Токаєва. Токаєва. Або це один елемент, дві сторони одного страху, тому що коли його початкові виступи були, він готовий був йти на діалог. Він йшов на поступ. Да, і правительство. Так, розганяв, ціни знижував, все. Потім, отут питання, хто почав, оце вести країну, або весь, не країну, а протест до тієї точки, яку ви назвали точкою неповернення. І після того, коли він побачив, що проливається кров, там силовики це зробили, не силовики, в нього виникла там інша стадія страху. Він почав боятися вже за те, що за себе можливо, за життя там і так далі. А потім, коли він в цьому стані афективному зателефонував, скоріше за все, або йому запропонували зателефонувати, або зателефонували з Москви. Ну, все, що може. Це ж я зараз просто конспірологія чистої води. Він зрозумів, що його підтримають. І в нього риторика змінилася від того, знаєте, такого рафінованого інтелігента, про якого я казав. В нього і освіта гарна, він і в Китаї працював, і все. Він такий м'який, він не такий, як і всі диктатори. Він перетворився на Лукашенка періоду, вже коли він почав серйозно проливати кров, вбивати десятками тисяч, десятками, 20 тисяч він сказав, що треба знищити. 20 тисяч він сказав. Це, уявіть собі на секунду, що це інтелігентна людина, яку його виставляли, зразу ж без суду і слідства 20 тисяч вбить, а потім розбиратися. Ну, зрозуміло, що... Да, при этом он ще ж сказав, що в плен брати не будемо просто... Так, риторика диктатора. І це вже, він уже, насправді, прийшов в іншу стадію керівника держави, і, не знаю, населення ж теж побачило, що комусь це сподобалося, що його захистили, а хтось загинув. І у цих, хто загинув, є родичі і так далі. Ця ситуація, вона відкладена зараз, але вона обов'язково буде десь вибухати, більше, менше, але вона не залишиться, знаєте, такою, як була раніше, спокійною. Пане Олеже, я предлагаю підключити к нашому ефіру Володимира Дубовика, директора Українського центру міжнародних досліджень. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый вечер, витаю вас. Добрый вечер. Пане Володимире, можем ли мы сегодня говорить вообще о суверенитете и территориальной целостности Казахстана? Пані Гульсуме, я, чесно кажучи, не думав, що я запрошений говорити про Казахстан. Я думав, що щось це пов'язане з переговорами в Женеві. Да, мы, конечно же, обсудим переговоры в Женеве. Мы с паном Олександром... Я зовсім не є, на жаль, не є фахівцем, експертом з Казахстану, на жаль.
Окей, хорошо, давайте тогда обсудим как раз переговоры в Женеве, так как многие политические аналитики вот то, что произошло в Казахстане, вмешательство России в Казахстан связывают также с переговорами в Женеве по так называемым гарантиям безопасности, которые выдвинула Россия. И многие аналитики говорят о том, что таким образом Россия сейчас укрепила свои позиции на этих переговорах. Вы с этим согласны? Да, я думаю, що це ймовірна така версія, що дійсно Росія хотіла показати, що вона має мускули, м'язи, що вона готова їх запускати ефективно, рішуче, швидко. І показати, що дійсно в пострадянському просторі в неї є той ресурс силовий, якого у Заходу, власне, нема. Оскільки Захід не готовий працювати свої війська, своїх військових і зброю, щоб воювати на території пострадянській, а Росія готова, от і все. Тому це дійсно таке дуже зручне і вчасне, як для Москви, нагадування західним партнерам, що, бачите, ми все ж таки можемо дуже ефективно вирішувати такі локальні питання, будь-то Казахстан, чи там Україна, чи якісь інші об'єкти нашої політики. Тому я думаю, що так, не треба бути конспірологом, щоб поєднати якось між собою ці дві події. Хоча, можливо, що це було просто таке співпадіння, що от саме зараз вибух той в Казахстані произошел. Ряд аналитиков и политиков говорят о том, что вот эти предстоящие дни, сегодня, завтра, послезавтра, в ходе которых будут переговоры США и России, США, России и НАТО, а также России, ОБСЕ, будут судьбоносными для Украины. Многие даже говорят о том, что, возможно, будет заключен некий гешефт между США и Россией, где не учтутся интересы, национальные интересы Украины. Как вы думаете, может ли быть такая большая сделка между Россией и США о распределении сфер влияния? Ну, само слово «гешефт» мені як одеситу дуже добре знайоме. Тому я можу сказати, що я думаю, що такої великої зділки не може бути. Через те, що все ж таки Захід не може далеко відійти від своїх принципів і норм, які він вже виголосив. Вони оголошені, вони всім відомі. Тобто далеко відійти від них, територіальний суверенітет України, територіальна цілісність України, збереження українського суверенітету, вони не можуть. Можуть бути якісь деталі. От що дійсно може відбутися, що, можливо, буде тиск якийсь з боку Заходу на Київ з тим, щоб повертатися більш серйозно до виконання тих Мінських угод. Це можливо. Але якоїсь серйозної такого гешефту, як ви кажете, на кшталт Мюнхена 38-го року чи Ялти 45-го року, я думаю, що ми не можемо оцінювати. Сьогоднішні контакти в Брюсселі на рівні Україна-НАТО комісії, це ще раз довели, що в НАТО є чітка доволі позиція, така доволі жорстка, я б навіть сказав, принципова, що ми не будемо піддаватися на шантаж і тиск з боку Росії, і будемо працювати і надалі з Україною. Пан Столтенберг сказав, будемо готувати Україну і далі до членства на перспективу. Ну, действительно, уже был, собственно, отказ от представителей делегаций США по нерасширению фланга НАТО на восток, про вот эти гарантии о непринятии Украины в Украину, однако все же идут переговоры о неразмещении на территории Украины ракетных систем Америки. Вот по этому вопросу могут ли стороны договориться? Так, перше, щодо суверенітету і нейтралітету, можливо, українського, я думаю, що точно не буде великої угоди. На кшталт, там, скажімо, австрійського договору державного, де було чітко записано, що це перманентний, постійний нейтралітет. Або статус, дійсно, Фінляндії в часів Холодної війни, нейтралітет. Такого не буде, ми це розуміємо, але якісь негласні упевнення в тому, що на найближчу перспективу Україна не має шансу вступити, можуть бути. Хоча в Москві, до речі, чудово знаєте так, що в нас на найближчу перспективу немає таких шансів. І чому ж все ж таки говорять про те членство на перспективу? Я думаю, що все ж таки публічна відмова від рішень Бухарестського саміту 2008 року, що Україна і Грузія колись стануть членами Альянсу, відійти публічно не можуть, бо це вже сильно буде бити по престижу статусу НАТО як міжнародного військово-політичного альянсу.
Але щодо ракет, про які ви питаєте, то це цілком можливо. Да, дійсно, я думаю, що США можуть навіть і формально, але точно не формально, поза протоколом сказати, що так, ми вам обіцяємо, що не наберемо перспективу жодних ракетних систем, тим більше тих, які можна використовувати в наступальному форматі. На території України не буде розміщено, і навіть можливо і на території інших країн НАТО, уже там навіть НАТО, де також буде дуже коротка відстань до таких стратегічних цілей на території Росії. На це, я думаю, що Америка може піти і навіть умовити переконати своїх партнерів, союзників по НАТО, що це необхідно зробити для зниження рівня напруги. Но, тем не менее, мне непонятно, ведь в Кремле не могут не понимать, что США в НАТО кто-то выйдет с публичным заявлением и даст юридические гарантии на то, что НАТО не будет расширяться на восток, и Украину в НАТО брать не будут, потому что, дескать, это потребовала Россия. Ну, то есть понятно, что этого не будет. Тогда зачем? Просто чтобы показать народу, что с нами ведут вот переговоры, разговаривают, или же, если не будет найдено какого-либо компромисса, Россия может действительно осуществить дальнейшую интервенцию? Ну, Росія все може. Так, то я тут один з тих, хто каже, що не треба списувати це як можливий сценарій, один сценарій, і вони розглядають насправді в Москві. Але щодо вашого запитання, я думаю, що розуміють вони і те, що члени країни НАТО, багато їх, які не сприймають ідею запрошення України до членства, а не перспективу. І треба лише зайвий раз їх переконати і залякати тим, щоб вони навіть не могли подумати про таке. Бо в 2008-му вже були ті, хто казав, ні, не треба давати Україні план дій щодо членства. Після цього ще більше їх стало. Сьогодні там пан Кулеба кілька тижнів тому назад сказав, наш міністр закордонних справ, що там 3 столиці маємо, там якось змінити їх позицію, тоді все нормально буде просуватися до членства. Але я думаю, що це зайвий абсолютно оптимізм з точки зору того, що набагато більше країн, які абсолютно залякані зараз, тероризовані такою поведінкою Росії, і вони не будуть навіть думати, подумки якісь мати і піднімати це теоретичне навіть питання про те, щоб Україну якимось чином наблизити до членства, бо безпосередній конфлікт з Росією страшно лякає. Угу. Ну и каков ваш прогноз, чего ждать после переговоров США-Россия, Россия-НАТО, Россия-ОБСЕ? Ну, бачите, я думаю, що переважно ключі знову ж таки знаходяться в Москві, тому подивимось, що вони там запланували. І коли надіслали цю делегацію в Женеву, то чи вони вже мали якісь рішення, як вони будуть себе поводитись після закінчення цих переговорів, чи ні? Можливо, що так, можливо, що ні. Можливо, що все ж таки пан Путін, він такий доволі талановитий тактик. Він робить якийсь крок, потім дивиться, яка реакція, і потім вже планує свої наступні дії. Тому подивимось, але я думаю, що вже те, що він виклав на переговори спочатку президента Байдена, вже раніше влітку, потім вже от нещодавно вони розмовляли телефоном і таке інше. Це, як ви правильно кажете, це вже дуже важливо для Росії. Це статусне питання, це означає, що це велика держава, ми встали з колін, з нами рахуються. Якщо навіть не люблять, то хоча б поважають, якщо не поважають, то точно бояться. І це вже багато означає для тої еліти військово-політичної, яку Росія сьогодні має. А на перспективу, думаю, що можливо, що будуть продовжені ці переговори, що вони війдуть в якийсь постійний формат. Принаймні, я бачу, що Захід хотів би такого, щоб ця робоча група чи робочі групи в Женеві зустрічалися більш-менш регулярно. Але чи входить це в плани Москви, ми з вами, напевно, не знаємо. Дякую вам дуже, пане Володимире. Чохсагу, що нашли время, подключились к нам в ефір і ответили на наші вопроси. Володимир Дубовик був з нами на прямому зв'язку, директор Українського центру міжнародних досліджень. Я напомню, что сегодня высокопоставленные представители Соединенных Штатов Америки и России начали официальные переговоры о стратегической стабильности, которые проходят в швейцарском городе Женева. На них стороны обсудят, обсуждают. Сейчас как раз идут переговоры, так называемые гарантии безопасности для России. Эта встреча является частью переговоров, стратегический диалог по
его безопасности. Одно из условий прорыва на переговорах в Москве о гарантиях деэскалация на украинской границе, заявил госсекретарь США Энтони Блинкен. Он добавил, что Россия может в короткие сроки удвоить количество военных на украинской границе. В таких условиях, уточнил дипломат, ожидать прорыва на переговорах вряд ли стоит. Вот его цитата. Було б дуже важко досягти реального прогресу, поки триває ескалація. Коли Росія приставила пістолет до голови України зі 100 тисячами військовослужбовців біля її кордонів. Европейский Союз не скрывает раздражения из-за отсутствия блока в форматах, в рамках которых государства Запада говорят с Россией о безопасности в Европе. Об этом заявил высокий представитель ЕС по внешней политике и безопасности Жозеф Боррель. Он назвал нонсенсом обсуждение вопросов безопасности Европы без участия представителей Европейского Союза. Діалог не може бути тільки на рівні НАТО, бо не всі країни ЄС є країнами НАТО. От як ви уявляєте, діалог з Росією про безпеку держав ЄС без участі ЄС – це нонсенс. Я розумію, що Росія не сприймає Євросоюз як гравця, але ми – гравець. ЄС має бути в діалозі. Звісно ж, ми не можемо змусити нікого сісти за стіл переговорів, але я в постійному контакті зі США, і американці мене запевнили, що нічого не буде обговорюватися без чіткої координації з європейцями і без участі європейців. Вони підкреслюють дві тези – координація та участь. Что Россия не воспринимает Европейский Союз как игрока, и так было понятно, когда Жозеф Боррель, помните, находился в Москве. Вы наверняка помните эту пресс-конференцию, брифинг с Лавровым и хамские заявления Лаврова к Боррелю. Но а как же Соединенные Штаты Америки? Разве они тоже не воспринимают ЕС как участника, как игрока? Дивіться, по-перше, я погоджуюся з колегою і сам неодноразово казав, що, на жаль, зараз порядок денний диктує Кремль. Є тут плюси і мінуси. Один із плюсів те, що про Україну зараз всі говорять, і вона є в будь-якому кейсі переговорів. Це позитивний момент, що про нас не забули, хоча раніше казали, що від нас втомилися. Я впевнений в тому, що скоріше від Путіна всі втомилися, але не знають, що з ним робити. З іншого боку, Путін нав'язує Вашингтону наступну гру. Давайте говорити про Україну без України. Давайте говорити про НАТО тільки з вами, тобто без НАТО. Давайте говорити про те і інше без Європейського Союзу. Поки що Сполучені Штати відповідають йому, що без України нічого не буде вирішуватися. І точно так же, що ми не можемо не консультуватися з членами НАТО, ЄС, я не пам'ятаю. Скоріше, із цієї цитати свідчить, що знову ж таки сказали, що ми будемо із Європою теж консультуватися, тому що це європейська безпека. Да, но так или иначе, прямого участия ни Украины, ни даже высокого представителя ЕС по вопросам безопасности нет. Тому я і кажу, що Росія нав'язує цей порядок денний, і треба... Но Россия ведь может много что навязывать, но до каких пор они будут идти на компромиссы? То есть... Компроміс – це коли обидві сторони незадоволені, виходять з переговорів. Це справжній компроміс, тобто десь посередині зійшлися. Не знаю, чесно кажучи, відповідь на це питання, тому що моя логіка, вона дуже проста. Якщо один персонаж не дає жити дуже багатьом, то дуже багатьом і сильним насправді. Деякі сильніше, ніж цей персонаж 100%. І чому всі, кількість людей, скажімо так, країн, вона спокійно спостерігає за тим, як одна країна диктує всім порядок. Не то, що порядок денний, вона ще виставляє ультиматуми, де пише, де сторона, а де кому що виконати, куди не йти. Я ж знову ж повертаю до цієї просто хамської цитати про те, що треба збирати манатки і відходити на НАТО, на межу 97-го року. Да. У мене тоді виникає питання, шановні, тоді беріть манатки і валіть з Криму на той же ж кордон 97-го року. І давайте з цього почнемо говорити. Чому так не каже Захід? Якщо хоча б, знаєте, мене дивує, хоча б словами, да? Я розумію, що отдельные чиновники говорили, в тому числі Курт Волкер, помните? Але це повинен бути теж високопосадовець, який повинен артикулювати. Ви території захопили за цей період.
Ви використали безблоковий статус України для того, щоб напасти. І ви нападаєте на тих, які не знаходяться в НАТО, регулярно нападаєте. Олександр Коваленко, військовий та політичний аналітик, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас. Салям алейкум. Я вас... зараз чую. Пане Александре, что вы ждете от переговоров в Женеве представителей США и России, а также дальнейших переговоров Россия-НАТО? В целом можно сказать, что Российская Федерация на сегодняшний день предъявляет достаточно неуместные и довольно дерзкие претензии к НАТО и требования, которые, разумеется, не будут осуществлены. И Североатлантический альянс это уже и озвучил, что практически все те требования, например, о том, чтобы собрать манатки и убраться до границ 1997 года, это совершенно неконструктивный диалог, который дипломатией назвать очень сложно. Возникает вопрос, когда Российская Федерация предъявляет такие требования, что она имеет в виду? Убраться до границ 1997 года. То есть, что же Польша, Венгрия, Болгария, Северная Македония и прочие страны, которые после 1997 года вступали в НАТО, они должны занять блоковый статус, выйти из состава Североатлантического альянса. То есть, на самом деле, Российская Федерация сейчас ведет не столько цивилизованную дипломатию в данном вопросе, а скорее это дипломатия, извините за выражение, такого среднестатистического санкт-петербургского гопника. Ну и какую реакцию в данном вопросе стоит ожидать от наших западных партнеров? Мы знаем, что именно Соединенные Штаты Америки будут представлять позицию Украины на этих переговорах, и все же к чему они могут привести? В первую очередь, прежде всего, Соединенные Штаты уже озвучили, что вступление Украины в Североатлантический альянс не будет решаться некой эфемерной третьей стороной. Это раз. Два. Никакие уступки по ряду тех претензий, которые Российская Федерация предъявляет к странам НАТО, не будут совершены. В частности, относительно того же самого уменьшения определенного количества контингентов в тех или иных странах. Кроме того, страны НАТО будут поднимать вопрос о проблематике наличия на сегодняшний день в Калининградской области ОТРК «Искандер». В частности, вооруженных ракетами 9М729, которые имеют дальность поражения более 500 километров и которые стали причиной непосредственно разрыва договора РСМД о ракетах малой и средней дальности, поскольку они нарушают порядок этого договора, и Российская Федерация первая его нарушила, но при этом предъявляет абсолютно необоснованные претензии к странам Запада. То есть в этом общем комплексе я ожидаю то, что Российскую Федерацию на данном плацдарме ожидает, мягко говоря, скажем так, дипломатическое фиаско. Это в первую очередь мягко говоря. Мы видим, как западные страны уже действительно, как вы сказали, выше озвучили свои позиции, что они не пойдут на какой-либо компромисс, который идет в противоречии с украинскими национальными интересами. Но, тем не менее, Россия до этого говорила о том, что если не будет должной реакции от США и НАТО, те будут применять военный ответ. Если нет такого компромисса, как может тогда дальше действовать Россия? Может ли это вылиться в очередную эскалацию на востоке Украины или даже дальнейшую интервенцию РФ? Российская Федерация сейчас на событиях в Казахстане получила стимул своего рода, такую дозу закиси азота, которая увеличивает ее бравурное настроение. Хотя на самом деле тут радоваться особо нечего, даже и касательно по проблематике Казахстана и непосредственно ее перспективах в переговорах с НАТО. Российская Федерация всегда и действовала исключительно методами давления и шантажа. И сейчас это проявляется как нельзя лучше, в частности, тем, что она продолжает увеличивать контингент своих вооруженных сил у границ с Украиной. Использует это, опять-таки, как элемент давления, в том числе и на страны Запада, в предстоящих переговорах. Но в России в том числе прекрасно понимают, что
любая конфронтация с Украиной, ей выльется в серьезные потери. Это идет речь не только о человеческих жизнях или о технике, вооруженных силах, да, и тому подобное. Речь еще идет и о экономических потерях, финансовых потерях, политической дестабилизации и центробежных явлениях, которые больше всего в Российской Федерации боятся. Поэтому, на мой взгляд, они будут до последнего, безусловно, использовать именно методику давления и шантажа посредством своей милитарной составляющей, но вот пойдет ли Российская Федерация на риски какой-либо интервенции, открытой, либо ограниченной, как было в 2014 году ограниченный сухопутный контингент гибридного формата, что опять-таки для России крайне невыгодно и губительно. К сожалению, об этом может показать только время, поскольку опять-таки Кремль в последнее время политически, дипломатически, геополитически это крайне нестабильная и непредсказуемая субстанция. То есть правильно ли я понимаю, что Россия, в принципе, вот этими гарантиями, так называемыми гарантиями безопасности, сама себя загнала в цугцванг, Запад дал такой щелчок по носу, и показалось, что король-то голый, пойти дальше на Украину повлечет за собой огромнейшие, жесточайшие санкции против России? Не только о санкциях идет речь. Речь еще идет о серьезных потерях непосредственно ее милитарного потенциала. Для Российской Федерации, чтобы осуществить действительно успешную интервенцию на территорию Украины, в нынешнем состоянии украинской армии, это чревато колоссальными потерями, в первую очередь, боеспособных подразделений. Россия этим не может пожертвовать хотя бы по одной простой причине. Всю эту колоссальную территорию, которая сейчас находится под контролем условно Москвы, необходимо чем-то защищать, прикрывать границы. Особенно границы, которые с дружественным Китаем находятся. Это первый момент. Второй момент относительно Цугцванга, это действительно в какой-то степени, да, действительно так. Поскольку сейчас они назад не могут отдавать, а та дипломатия, которая, как я сказал, это дипломатия гопников используется, это используется такая дипломатия в условиях, когда наступает определенный критический момент для геополитического развития той или иной страны, когда дипломатия переходит из цивилизованного вида, цивилизованного образа в некий такой, ну, скажем так, фарс, иначе и назвать. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохсагон, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Олександр Коваленко був з нами на прямому зв'язку, військовий та політичний оглядач. Пане Олеже, ну все же, как вы думаете, мы видим, как сегодня идет фактически реставрация Советского Союза. Вот насколько Казахстан, вот то, что произошло в Казахстане, это козырь Путина в его руках на этих переговорах? На тактичному рівні так, він може цей козир підняти, покрутити, але, бачите, все, що, ну, колись це була велика держава, так? Те, що зараз будує Путін, це пародія. Так, вона кровава, але вона пародія. Не виходить зліпити те, що вже розбилося, ну, там, вщент. Але йому треба щось показати своєму народу. Народ дуже любить кров і кажуть, хліб і зріліще. З хлібом не дуже в них виходить зараз, значить, треба кров і зріліще. І оце Казахстан, це як один із таких тактичних перемог. От дивіться, що ми можемо. Якщо подивитися зараз відео, як там ведуть себе миротворці, зупиняють поліцейських, там, казахських, да? Перевіряють у них документи, це виглядає як окупація. Да. Якщо воно виглядає як окупація, і брифінги, які дають військові, російські військові, і на задньому плані сидить казахський там генерал чи полковник, і він сидить і жде, поки йому слово дадуть. Це виглядає як окупація. Тому для російського споживача це перемога. То есть получается, что вырисовывается такой новый формат Советского Союза, да, в виде не прямой оккупации той или иной территории, инкорпорации ее в состав, а вот в такой формі гібридної. Ну як вийти? Там, де тонко, там, розумієте, це ми не маємо підставлятися. Тому що він, як знаєте, студенти кажуть, він падає на хвіст. От як ситуація склалася, він раз відірвав шматок, який він може відірвати. Чи він його зможе приковтнути, чи ні. Він про це не думає. Йому треба зараз просто демонструвати перемоги. І на цьому фоні перемога, ну, умовна, перемога в Казахстані, вона може бути, знаєте, навіть це, що ви сказали, що там по носу щолкнули, да? Можливо, бути як компенсація. Що дивіться, ну, поки ми там з ними говорили, бачите, ми собі територію отжали. Так що ми ж стратегія. Це ми спеціально для цього все робили, щоб Радянський Союз зростить. Можуть і так, ну, як скаже телевізор,
так російський споживач і буде його сприймати. Але казати про те, що я з колегою повністю згоден, казати про те, що ми можемо передбачити, проаналізувати, я б на це не погоджувався, тому що дуже багато емоцій в прийнятті рішень очільників Кремля і дійсно Путіна. І це мене лякає, тому що коли емоційні рішення, вони можуть бути парадоксальними. Вони можуть бути не то, що непродуманими, вони можуть просто із-за того, що заболіла голова, або там хтось щось погане слово сказав. Розумієте? Коли воно виходить за раціо, це завжди небезпечно. Тим більше, що у цієї мавпи в руках ядерна граната знаходиться. І це всі усвідомлюють. Скоріше із-за цього хочуть якось з цією мавпою якось говорити, щоб вона просто сильно зжимала цю гранату і нікуди її не кинула. Так виглядає, але так не можна до безкінця. Тобто, якщо так себе веде ця мавпа, треба забрати, ми не заберемо, але так створити умови, щоб вона сама відмовилася від використання сили. Создать такие условия? И какие это могут быть условия? Такі, як я сказав, як в Казахстані. Там не йшла історія, а тут, коли буде транзит влади, я думаю, що це невеликий час там для історії. Коли Росія почне, жити без Путіна, умовного, або з слабким Путіним, тоді можна скористатися цією, не то що слабкістю, а ситуацією, щоб розгойдувати ситуацію. То есть опять мы приходим к тому, что вот в России сменится режим, сменится политическое руководство там с Путиным что-то случится, умрет и так далее, и тогда уже можно на что-то рассчитать. Ні, чорний лебідь. І розумієте, я про те, що Росія, щоб вона зруйнувалася, це 100% треба, тому що цей монстр на наших кордонах, він не потрібен нам в першу чергу. Світ цього боїться. Як боявся розвалу Радянського Союзу, дарма боїться, тому що Радянський Союз був набагато більше, і набагато більше було зброї, якось пережили. Але від чорного лебедя, який літає над кожною країною, він може прилетіти в будь-яку секунду, як і в Радянський Союз прилетів. І перед цього є передумови. Якісь дуже неконкретні, незрозумілі емоційні рішення, на кшталт Афганістану, або ще якісь моменти, які просто втягується країна, і вона вже не в раціо живе, а вона живе в якихось емоційному стані. От Росія, на мою думку, зараз перебуває в емоційному стані, і це може свідчити про те, що може настати ситуація, коли весь цивілізований світ може скористатися моментом і визначить, тобто вказати чітке місце нинішньої Росії на історичному етапі. Тобто дати по зубам, не по носу, а дати по зубам і на цьому поки що зупинитися. А как вы думаете, на данном этапе Украина к этому готова? Брати участь, давати по зубам? Оккупировать свои территории в случае каких-то внутриполитических изменений в России, использовать этот Це момент. має бути в військовій доктрині або ще десь. Ці папочка повинна лежати, зрозумієте? Якщо Путін користується якимись моментами, ми повинні це однозначно мати напрацювання, щоб якщо виникає будь-який позитивний момент, зручний, я б сказав, треба ним обов'язково користатися, тому що може це статися насправді. І треба просто бути військово, фізично і морально до цього готові. Дуже сподіваюся, мені важко сказати, я не приймаю рішення в державі, але якби радив, то це треба напрацьовувати. Ці варіанти повинні у нас бути готові. Якщо так, варіант номер 1, ми йдемо і звільняємо свої території, поки там якийсь хаос або ще щось в Росії відбувається. Це треба зробити. Тим більше, що у нас зовсім недавно був приклад, який, я вважаю, просто колосально, як приклад для України. Азербайджан, Арменія, 30 років, але є результат. Це воєнна операція. Ми теж повинні і цей варіант розглядати. Я беру, якщо це монстр почне рушитися, то треба моментально скористатися, повертатися як мінімум у свої території. Издание New York Times недавно опубликовало карту с приблизительным расположением военных и техники России возле Украины. Карту составили на основе данных от украинских и западных официальных лиц, а также независимых военных аналитиков и спутниковых снимков. Я прошу наших режиссеров вывести. Вот сейчас мы можем видеть на наших экранах карту, опубликованную New York Times, и расположение российских военных,
на границах с Украиной. Мы видим оккупированную часть, Крым, полуостров, мы видим Донбасс, восточную часть, также с севера Россия также разместила свои войска. Это не первая, видимо, не последняя карта, которая была и будет опубликована в различных средствах массовой информации. До этого мы видели, как немецкое издание Bild, также ссылаясь на источники в разведке НАТО, опубликовала подобную карту с размещением российских войск и даже говорили о том, каким образом Россия планирует осуществить этот бліцкриг. Пане Олеже, це реально? На нинішній момент ми бачимо, поки йдуть переговори, то по класиці гармати мають мовчати. І, можливо, це і українська, і Заходу така, знаєте, стратегія зараз втягнути в переговори, в діалог. Подальше від зими. Насправді, як на мою думку, для Путіна зима – це буде моментом істини. В енергетичному плані і в військовому, просто гіпотетично по такому ґрунту легше їхати, чим по весняному болоту або бігати там військовим. Тому треба просто зрозуміти, що ми не боїмося цих карт, тому що вже 8 років у нас відбувається війна з Росією, і політичне керівництво, в тому числі президент, і глава РНБО, і так далі, всі розуміють, що це поки що гра м'язами. І усвідомлюють, скільки повинно бути зброї і військових на кордонах, щоб здійснити пряму інтервенцію. Так? Але на нинішній момент поки що мене тішить, такий стриманий оптимізм, те, що зараз Росія поки що втягується в ці переговори і поки що це намагається вирішити в дипломатичний спосіб. Але, знову ж таки, є елемент емоційності в прийнятті рішень в Росії, і його теж не можна скидати. Дякую вам дуже, пане Олеже. Чухсагону, що приїхали к нам в студію і відповіли на наші вопроси. Олег Лісний, політичний аналітик, був гостем нашої студії. А я с вами не прощаюсь, мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут, а после вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь» уже на крымско-татарском языке. Не переключайтесь, оставайтесь первым крымско-татарским и не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать вы нас можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку также на экраны периодически выводят режиссеры. Можете проходить по этой ссылке, выбирать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТРТ. Будет помогать нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Поршкинча.